привіт! Це програма «Український характер» і сьогодні ми познайомимо вас з особливим кухарем. Людина, яка адаптує стародавні українські рецепти під вимоги сучасної кулінарії. Це Леонід Малюга. Раді вас бачити. Добре, що ви нас зустрічаєте. Добрий день, пан Леонід. Добрий. То що, ходімо, поспілкуємось? Прошу. Леонід Малюга народився 25 серпня 1984 року у селі Новомиколаївка Херсонської області. Закінчив Херсонське ПТУ номер 3 та Вище училище харчових технологій. За фахом кухар-пекар флоту. Адаптує під сучасне бачення кулінарного мистецтва стародавні страви української кухні. Приготував 3 історичні страви Дніпропетровської області у сучасній інтерпретації. Проводить майстер-класи для професійних кулінарів. Одружений. Дружина – співачка Аліна Малюга. Має доньку Валерію. Хобі – кулінарія. Чи мріяв Леонід бути кухарем з дитинства? Навряд чи, бо і готувати не доводилося. У родині не було кухарів. Скоріше, це був прагматичний вибір. У мене бабуся вже покійна, Царство Небесне, там вже коли я сказав, що буду кухарем, це вже, знаєте, як почалось? Почисти картошку, почисти сельодку. Кажу, ні, я не буду. Ти ж будеш поваром, та, типу, яким ти будеш поваром, ніфіга ти їм не будеш. Коли прийшов час вибору професії, у моїх батьків не було там особливо багато грошей, щоб мене віддати в якийсь там крутий вуз. Та я не знав, ким я хочу бути. Я почав аналізувати, що мої однокласники, хтось буде суддею, хтось буде лікарем. Що їх об'єднує? Їх об'єднує їжа. Це була, напевно, найгеніальніша моя ідея в 16 років. Я зрозумів, що якщо я стану тою людиною, яка зможе готувати таку їжу, до якої мої однокласники, судді, лікарі, адвокати будуть приходити їсти, то я також можу стати успішним. Ти в це закохуєшся? Від прагматичного якогось розрахунку це стало справою мого життя. Таку наполегливість оволодіти професією помітили як колеги по цеху, так і ті, кому довелося скуштувати їжу. Я мав приїхати на вихідні додому, а батьків сповістити не було тоді як. Вони приїхали мене шукати, от вони заходять на такий великий готель, велику кухню. Їх шеф-кухар зустріла, почала мене хвалити. Ну, я бачу, як бабуся, мама, тато, як вони від гордості в посмішках розсиваються. І для мене це вже була маленька така перемога. Це в нас вареники з гарбузового тіста. Ми зробили фреш, на ньому зробили заварене тісто, а начинка в нас – це курячі серця і м'ясо качки з вяленою журавлиною. Це у вас завжди всі страви такі, з квіточок? Можна просто зробити вареники, а можна подумати і зробити їх такими, що будуть цікаві як візуально, так і по смаку. Робота у гарячому цеху непроста, тут потрібні увага, знання та досвід. Постійні випробування загартовували хлопця і карбували справжнього професіонала. 17-18 я вже почав працювати. Перша моя робота – це була така, я зайшов на заготувальний цех. Івана, звичайно, і вона ржава. Мені здається, що 30 років ще тому сказали, нічого з нею не робіть, бо прийде Льоня і буде її мити. Це була моя перша робота. Не передумали ви після того працювати? Ні, я з таким напором це робив, її відмити. Для мене це був якимось таким викликом. А друге, нам потрібно було дуже багато посмажити риби, карасів. Їх ж потрібно було чистити. Одною рукою я стискаю карася, а іншою ж заганяю ніж. І от вона вилітає, я заганяю його собі в руку. У мене навіть, да, ще досі є шрам. Ой-ой-ой. Отут. І крові дуже багато. І мені намотали кучу цих бантів. І я чекав, коли я втрачу свідомість, все одно далі чистив ту рибу. Я думаю, все, зараз помру. Чищу, ні. Думаю, ну все, прийшов додому. Зараз помру. Ні, думаю, напевно, не проснусь. Ну, проснувся. Це наша панакота. Чуєте, як вона пахне? І бадьяном, і укропом. Вареники, сметана або якийсь вершковий соус. Тут я додаю деякі текстури, вона зараз постоїть пару хвилин, і це буде як панакота. Від гарячих вареників воно буде таяти, і ви отримуєте такий цікавий соус.
Леонід не залишив цієї справи на самому початку та тоді, коли втрачав свідомість, виконуючи обов'язки кухаря. Був дуже великий ресторан, він там на 300 посадкових місць, і колектив був майже 50 людей. Всі хлопці йдуть їсти, якщо ти зараз не поїсиш, то через півгодини тобі вже нічого не буде. Я ж як відповідальний залишаюсь, тому що людей в залі багато і потрібно ж готувати. Всі вийшли їдять, а я готую, готую, готую. Коли колеги мої повертаються, ну все, я типу пост дав, пост прийняв, пішов їсти, а там немає нічого. І так в мене було десь на протязі, я не знаю, 4 дні чи може тиждень. Що нічого. Да, і я в один момент втрачаю свідомість і падаю. Перевтома, недоїдання, да. Ну, для кухаря це дивно, напевно. У мене дуже довго трусились руки. Тарілку борщу, от просто так от взяти і нести, я її не міг, тому що вона в мене розливалась. Я знайшов одне положення, це коли я присідаю, отак от йду, то в мене вона не розливалася. Це, напевно, були найскладніші моменти моєї ставлення, але вони, в принципі, загартували мій характер і показали мені, скільки я люблю тим, чим займаюся. Наша українська їжа з секретом – смачно, сучасно і по-новому. З продуктів, вирощених на найкращих чорноземах. Задача нормального кухаря і людини – розвивати в Україні саме українську кухню з українських продуктів. Звичайно, є продукти, які нам допомагають і техніки підсилювати саме український характер і український смак, але, в принципі, суть вона українська. А для цього я вже, не шкодуючи своїх сил, не шкодуючи свого часу, я готовий працювати, розвиватись, вдосконалюватись, знаходити способи, щоб здивувати гостя. Для мене найбільше задоволення якесь або хобі – це нишком дивитися, як гості їдять мою їжу. Це найсмачніше я ще не приготував, воно, я сподіваюся, що воно ще все попереду. А посуд ви любите мити? Я люблю все, що стосується кухні. Для мене особисто немає там якихось табу або те, що не відповідає на якомусь рангу. Мені дуже подобається мити підлогу. Без чистого посуду не буде гарної їжі. Без команди, яка завжди з тобою поруч, взагалі нічого не буде. Ти можеш бути самим геніальним композитором або дирижером, але якщо немає таких же самих талановитих і люблячих свою справу музикантів, оркестру, то не буде симфонії. У мене така, знаєте, демократія з легким присмаком диктатури. Моя основна задача – це створити мікроклімат в своїй команді такий, щоб людина йшла на роботу з посмішкою і бажанням. Коли щасливі вони, мої кухарі, це переноситься на їжу і це переноситься на мене. І сама перша людина, яка отримує з цього дивіденди, це я. Зробити щось особливе зі звичних продуктів і показати усім, що кращого за наше не може бути, стало метою Леоніда. Книга 24 регіонів України, а вона буде показувати всьому світу, що таке Україна. Хто такі українці, що ми їмо. Книжка націлена на те, щоб популяризувати як за межами, так і в самій Україні, саме українську кухню. Окрім пошуку ідеального смаку, він поєднує сучасні кулінарні вміння зі стародавніми традиціями приготування їжі. У мене була задача приготувати от щербу козацьку. Її готували, накидали рибу, яку спіймали в Дніпрі, пшено. Добавили, ну і все. Пітер Маршал, це відомий британський видавець, він працював з багатьма кращими кухарями світу. Хочу бачити саме от таку сучасну українську гастрономію мішленовського рівня. Я приготував цю щербу, ну, у мене вона вийшла зовсім не така, як вона в стародавніх там описах. Друга страва у мене була точеники церичанські, це галушки. Точеники, тому що тісто товкли. Підсмажували м'ясо з цибулькою і ну і робили. А на відміну там від полтавських чи ще якихось інших галушок, тісто робилось на кефірі. У мене ж задача ж була зробити його якось там по-інакшому. І я зробив ці свої товченики з гарбузового фрешу, додав до них висушений йогурт. І от ми їмо, і ми розуміємо, що воно типу на кефірі. Під його керівництвом розробляються і втілюються у життя страви з тих продуктів, які не часто використовують шеф-кухарі. Гарбуз, буряк, морква та топінамбур знаходять новий зміст
і розкривають свій особливий смак. На Дніпропетровщині є Мала Миколаївка, яка вважається, як мінімум, в нашому регіоні столицею гарбузів. Я вибрав гарбуз, зробив з ізомальту, з карамелі. Дуже важка була схема, там нав'язав ниток, видуваєш, і воно роздувається так, що ну, як дольки, типу гарбуза. Мені допомагали всі, навіть сам Пітер Маршал тримав мені ці нитки, щоб в мене воно видувалося. З гарбуза зробив мус з обліпіхою солодкий, зробив з гарбуза цукати і карамель. З'явилися квіточки і травичка. Чому квіти? Тому що це, напевно, і є життя, і це такі форми, які тішать око. Колір такий, тому що це гарбуз, начинка не популярні, в принципі, курячі серця. Але якщо їх правильно приготувати, вони мають такий дуже класний м'ясний присмак. Качка, вялена журавлина, панакота з вершків та бадьяну та кропу. Зараз додамо трошки горіхів, фундук. Такі цікаві поєднання. А гарбуз, до речі, з фундуком – це ж просто… Дуже класно. А тепер останній наш штрих. До птиці, до гарбуза дуже класно будуть посувати ягоди. Ми робимо соус з брусниці і його подаємо як сніг. Це сніг з брусничного соусу. На гарячих варениках воно всипає, бачите, воно вже перетворилося в ягідний соус на червоному вині. Мені вже подобається, можна вже не їсти. Оце є, напевно, моє бачення життя в цілому. Це прості речі. Переосмисливши, ми їх показуємо з іншого боку. Звичайні вареники, звичайні вершки, але трошки не так, як ми собі уявляли. Смачного. Нам пощастило покуштувати нову страву невгамовного кухаря. Будемо куштувати, так? Будемо куштувати. Я бажаю вам смачного. Дякую. Їмо з пелюсточки. Дуже цікаве поєднання. Відчуваються ягоди і гарбуз. Клас. Справді, ніби їси вареники, але квіткові. Це справді особливо, дуже смачно. Це треба ще, мабуть, додавати оцього соусу. Кухар, який поєднує різні смаки і використовує справжню філософію приготування їжі, доводить. Їсти можна усе, що виросло на нашій землі. Це смачно і дуже корисно. Ми звикли, що буряк – це борщ. Да, ми можемо з'їсти борщу, але ми можемо його зварити або запекти. Він такий солоденький, класний, полити домашньою олійкою, посипати сіллю. В мене був майстер-клас. Я робив якраз акцент на буряк. З ізомальту я видав буряк, зробив цукати, мус. Я тоді в той момент пережив якісь такі емоції, тому що хвилин 10 мені аплодували, 30 людей. У мене аж сльози навіть пішли. Напевно, мені здається, це є відповідь. Можливо, все. Коли з'явився досвід і впевненість, Леонідові захотілося перетворити свою справу на мистецтво. Кожну страву я намагався щоразу зробити її гарнішою, красивішою. Ну і так, напевно, вона, в принципі, сама собі перетворилась на мистецтво. Я шукаю емоцію, а більше за все це має бути якась там феєрія, напевно, смаків і різноманіття. І кисле, і солодке, і вибухове. Одночасно. А коли з'явилася донька і з'ясувалося, що у неї непереносимість лактози, татові нічого не залишалося, як адаптувати харчування до такої особливості. Ми дуже довго виходили з цього стану, коли ти тримаєш свою дитину на руках і нічого їсти не можна. Це сформувало мене як кухар. Складність цієї ситуації зробила мене тим, ким я є на сьогодні. Донька має гармонійно розвиватися і ні в чому не бути обмеженою. Так з'явився ще один напрямок розробки страв здорового харчування. Коли мене запрошують показати щось з овочів, з коренеплодів, складність своєї доньки я переніс на свою кулінарну, на свою професійну манер. І саме це і сформувало мене кухарем. Які у вас сімейні цінності? Саме найголовніша цінність – це любов і взаємоповага. Коли ти довіряєш своєму чоловікові, а він довіряє тобі. Я раніше дуже ревнувала його до роботи. А як ви з цим змирилися? Я просто почала працювати над собою. І зараз мені хочеться саме своєї реалізації.
Те, що зараз Лірочка їсть, то це твоя страва. Розкажи, твоя задумка, розробка, правда? Це секрет. Я цей десерт зробила саме для доньки. Є брауні з кабачку. Вона в мене баклажан не їсть. Думаю, заміню кабачок на баклажан. Цікаво, що буде. І це просто офігезний вийшов десерт. Лєр, це страва, брауні. Це твоя улюблена страва? Так. А що ти ще любиш, коли тобі годує? Мама чи тато? Тато. Ти сама щось вмієш варити, пекти? Я все вмію. Та ти що? А борщ вмієш варити, Лєра? Ну, я ще не готувала, але я думаю, що я вмію готувати. Я можу сама собі приготувати вівсянку, пожарити блинці. Як ви познайомилися, Аліна? Мені було без неділі 16. Я в перший раз приїхала в Залізний порт. Все літо я там співала, а Леонід кухарем був. Ну, було дуже романтично. Ввечері я співала, потім ми йшли на дискотеку, гуляли до ранку. Потім я спала, він йшов на роботу. І ми розсталися. Я вважаю, що це тоді так потрібно було. Але ж кохання на все життя потім сталося так, що ви разом. Так, це дуже прям... Я навіть, в мене зараз розказую, сльози на очах. І я думала, колись мені подзвонить Леонід і запросить до себе в ресторан. Він мені приснився, а я тоді готувалася з музичною групою летіти в Китай. Ми переписуємося з ним, і він каже, що я в Китаї зараз. Він домовився, я зібрала свою команду, приїхала туди. І з того часу ми не розставалися. Леонід Малюга – невтомний волонтер, має добре серце і щире бажання допомогти. Годує військових та знедолених. В перші дні буквально повномасштабного вторгнення з 20 порцій в день ми виходили на 500-800. Готували їжу ми як для військових на початках, а потім вже наш ресторан він перетворився, мені здається, на якийсь такий невеличкий волонтерський хаб, тому що нам доставляли і медикаменти, передавали ми військовим, і прості люди, яким просто важко було в той момент. Молода мама там з дитинкою переїхали незнайоме чуже місце, писали про це, ми відправляли їм посилки з їжею. Готували перші, другі страви, салати, десерти якісь робили, якусь випічку, але особливо це був хліб. Хліб взагалі це ж про життя. Дуже важливо для мене було, щоб людина, яка нас боронить, коли холодно, коли зимно, щоб з'їсти гарячий борщ, гарячу страву і щоб був духмяний хліб. Ми в день готували до 800 кілограм готової їжі. Ваша мрія? Перемога, мирна Україна. Що ви не можете терпіти? Зради. Що найбільше любите? Життя, доньку, дружину, маму. Роботу. Чим ніколи не поступитись? Совість. Про що шкодуєте? Ні про що. Перед чим не встоюєте? Не знаю. Ніколи не пробачите? Зрада. Розбили ми стакан. Ми його склеїли. Він начебто й воду не пропускає, але він тріснутий. Сьогодні ми познайомилися з видатним кухарем, здатним перевернути уяву про харчування і вивести українське меню у світові топи.